Я вже тоді не думав і навіть особливо і не надіявся, що буде продовження, так сказати, життєвої моєї історії. Відео, на якому за допомогою дрона пораненому українському бійцеві скидають воду, ліки і записки, в якому напрямку рухатись, стало вірусним. Суспільному вдалося поспілкуватися з тим самим військовослужбовцем, який на Хмельниччині лікується після поранень. Сергій Вівсянюк родом з Черкащини. До повномасштабного вторгнення, каже, працював у сільському господарстві. Повістку отримав у липні 2022-го. Я особливо ніколи не рвався. І сам у воєнкомат не ходив. Вирішив для себе так, що як прийде повістка, як потрібно буде, коли я буду потрібен, тоді я й піду. З 13 вересня служить у 1-й танковій бригаді. Розповідає про бій, в якому отримав поранення. Завдання стояло втримати посадку, яку відбили наші бійці. Ми всю ніч стояли там під обстрілами мінометів, танків. Підійшли вплотну і почався ближній бій на автоматах і гранатах. Рожків я не знаю, скільки я випустив, гранат я викидав всі, що зі мною були, це 14 штук. До мене у відповідь прилетіла граната, я її побачив, зі мною в окопі було ще два хлопця. От, я стрибнув від цієї гранати і осколок, виходить, добре, що успів понизити силует, тому що якби я його не успів понизити, то мене б осколка б нафарширувало, а так у мене тільки пробило руку і легеню. Підійшовши на інші позиції, каже Сергій, пораненим продовжував вести бій. Ворог відступив. Нас зібралась група, 5 чоловік, один був 300, в нього плече там роздроблене геть, просто висіло на шкурі. І ми вирішили в 5 відходити від позиції до точки евакуації. Коли ми прибули до точки евакуації, по нас почала працювати ворожа артилерія та зі стрілкової зброї. Почали повсти, розповідає воїн, до своїх вздовж дороги, яку танк протралив від мін. Щоб нас не було видно. І потім спрацював снайпер по одному з наших бійців. І плюс ще працювала по нас артилерія. І хлопці вирішили, там були воронки в полі. І двоє вирішили залишитись у воронці, так як велике скупчення разом – це лакомство, скажімо так, для ворожої артилерії. Коли ми повзли удвох, по нас спрацював ворожий або то лі міномет, то лі БМП. І тоді я отримав поранення в ногу. Осколок зайшов в ікру, вийшов через голінь. Я подивився великий, скажімо так, фонтан крові. В мене шок. Вмовив побратима, аби той далі повз сам, пригадує Сергій. Так хоч в одного з них був шанс вижити. Він мені дав свій турнікет, за що я йому дуже дякую. Я зажав собі ногу турнікетом, я почав повзти і втратив свідомість через сильний пневмоторикс, через пробиту легеню, яку мені ще пробили в окопі осколком гранати. Я дуже часто втрачав свідомість. І в одному місці я заліг. Я там пробув, напевне, всю ніч десь. Дні дуже сильно спутались. Страждав від спраги, каже Сергій, оскільки вода закінчилася ще в окопах. Одразу не зрозумів, чий дрон бачить над собою. Потім дрон повернувся назад і почав скидати мені воду, скидати медикаменти, антибіотики. Навіть їжу скидав, але я пробував їсти через сильне обезвоження, воно сильно не лізло. Мені хлопці казали, я тоді 6 літрів води мені скинули. Хлопці мені скинули записку, в якій було указано, що я сильно близько до ворожої посадки. Я це і так розумів. Це було метрів 100-150, напевно, від них. І що потрібно повзти, бо мене не зможуть витягнути. За півдня проповз 300 метрів, періодично втрачаючи свідомість, розповідає Сергій. І коли сонце вже сідало, я скотився, там танчик як травить, він же ж набік землю викидає. І я на цю землю ж ліг, закотився. Трошки землею присипався, травою, і так і заснув. Проснувся від голосів. До місця евакуації військовослужбовці бригади Карадагу несла його ще 5 кілометрів, говорить Сергій. Далі, каже воїн, відвезли до шпиталю. Наразі лікується. Каже, після одруження повернеться на фронт, а після війни хоче одружитися і на старості розповідати онукам, як воював. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.